Доброго дня всім. Якщо ви мене чуєте, то напишіть, будь ласка, який у вас настрій. Поставте плюс, якщо у вас все позитивно. Якщо у вас нейтральна, то нуль. А якщо мінус, то значить ви не в доброму гуморі. Так. Ну, всі в позитивному. Це дуже-дуже радує. В Києві, до речі, сонце. Тут теж вже декілька днів хочеться жити, якщо чесно. Поки сидів, от прийшов, Аня з вами спілкувалася, почув про Одесу. Буквально днями побачив інформацію про те, що замерзло море. То хотілося дуже-дуже поїхати, подивитися. Але, на жаль, траса засніжена настільки, що не сталося цього. Хоча, хто його знає, може розчистять трошки, то все-таки ми чкурнемо подивитися. А, і ще почув, про, що до нас приєдналося Ракітне. Теж я в 10-му році був у Ракітному один-єдиний свій раз, їздив у село Глинне, тому вам теж вітання переказую. І ще напишіть мені, будь ласка, чи ви бачите перший слайд презентації, яку я вам приготував сьогодні. О, одесити, як завжди, раді бачити. Так, не бачите слайд, да? Зараз ми... А із звуком як би бачу, що хтось не чує мене. Угу. Із звуком видається все гаразд. А зараз слайди бачите? Спробуйте подивитися ті інструкції, які були в імейлі, які вам надсилала Аня. І подивіться, будь ласка, ще раз перевірте зв'язок. Бо у нас, в принципі, все нормально. Ну, зв'язок має на увазі інтернет-зв'язок. Так, звук хтось є, хтось чує, хтось не чує. Зараз ми пробуємо ще раз із слайдами вирішити питання. Бачу, це так звучить ніби... О Боже, це сталося. А зараз? Зараз підвантажилися слайди. Є. Так, зараз просто напишу, відволічуюсь на чат. Секунду, колегам. Так, давайте ще раз, значить, хто чує і хто бачить, ставимо два плюси. І от колега з Одеси пише нам про те, що нажать треба сцену содержимого. Спробуйте таким чином теж. Може хтось це не зробив. Так, ну бачу, що в більшості всі чують і бачать. Да?
Ну, всі решта, давайте пробуйте ще раз із зв'язком встановлюйте. Про що ми сьогодні з вами будемо говорити? В анонсі була заявлена тема про те, що створення бренду бібліотекарі, да, як частина там, бренду бібліотеки в цілому. Оскільки я займаюся сферою інтернету, інтернет-технологіями, то ми трошечки її зробимо не таку широку, да, для того, щоб звузимо тему навмисно для того, щоб бо про бренд можна б говорити про персональний дуже багато і про бренд взагалі. І тому навмисно зробимо так, щоб не узагальні речі говорити, а конкретизувати, зокрема, про інтернет. Власне, будемо говорити про онлайн-бренд. Да? Тобто, власне, що то воно таке онлайн-бренд. До речі, картинка на першому слайді. Може хтось дізнається, що це є? Напишіть мені. Чи на щось вам нагадує, може? Одесити мали б казати не Карпати, казати море. Бо в Одесі море. Це справді Карпати. Я просто коли готував презентацію, мені щось, ну, дуже захотілося в Карпати кататися на лижах. Але от я згадав, як у нас ми з друзями їздили влітку минулого року подивитися, попити гарної чистої води, подихати тим розрідженим повітрям. Тому от вирішив, що трошки ностальгії і вам покажу те, що не знімав, те, що мене вабить останнім часом. Це, власне, так, це справді Карпати і це селище Калачава. Там є дуже файні музеї. Отож, онлайн-бренд бібліотекарі, да? Взагалі, ну, з самого початку треба говорити про те, що таке, да? Що є визначення, да? Персональний онлайн-бренд. Ми завжди з вами чуємо про те, що таке бренд. Да? Бренд це певна, останнім часом ми називаємо певні там торгові марки, да? А бренд загалом в цілому це те, що щось уявляється в нашому мозку. Тобто, наприклад, якщо я скажу вам Apple, да, ви не подумаєте про яблуко, наприклад, да? Ви одразу подумаєте про що? Про айфони. Або якщо я вам скажу Microsoft, да, ви одразу це, ну, або асоціація буде чи з комп'ютерною технікою, да, або чітко буде там із там Windows у когось, да, тобто, але чітко от певна асоціація буде виникати. От те компанія Microsoft, яка працювала над тим, щоб створити бренд, для того, щоб якийсь зробити в вашому мозку уявлення, да, якийсь асоціативний ряд, для того, щоб ви розуміли, що слово Microsoft це не просто компанія, чи це не просто люди, а це вже щось, що є там міжнародною, наприклад, і зрозуміло всім. Оце, власне, якщо теж казати про те, що там, наприклад, Стів Джобс, да, і ви одразу уявляєте собі компанію Apple, ну або як мінімум уявляєте собі продукти, які вони випускають, iPhone, iPad. Це, власне, називається якраз персональний бренд. Тобто, називаючи певне ім'я, да, у нас виникають певні асоціації. Це якраз і є онлайн бренд, ну, персональний бренд як такий, загалом в цілому. От я, наприклад, як політтехнолог, завжди на виборах, коли працюєш, то от кандидат, який приходить, да, то ми йому створюємо якийсь персональний бренд і використовуємо там різні інструменти. Якісь публікації пишемо, рекламні ролики знімаємо, рекламу подаємо на білборд вішаємо. Це для чого? Для того, щоб коли людина прийде в кабінку голосувати, да, і щоб вона побачила прізвище певне, наприклад, Ющенко, щоб у неї виникли певні асоціації. Ясна річ, що ми намагаємося це зробити, щоб у неї асоціації виникали тільки позитивні, хороші, от, або які нам потрібні, для того, щоб людина зробила свій вибір на користь цієї людини. І це от все є, власне, да, тобто персональним брендом. Багато людей зараз працюють над цим для того, щоб потім себе там дорожче продати. Але про це в наступному слайді. Оце, власне, частина персонального бренду є онлайн-бренд. Да? Останнім часом комп'ютерні технології увійшли в наше життя настільки вже щільно дуже,
що тепер, ну, не бути десь, скажімо так, в інтернеті, да, тобто не бути в пошуковику Google, коли набираєш. Перепрошую, у мене впали навушники, вони тримаються на голові. Коли набираєш про певну людину, та там шукаєш інформацію, то якщо немає про неї нічого, то значить людина фактично вже не існує. От я, якщо чесно, багато чого перевіряю про людей, наприклад, дізнаюсь, да, одразу шукаю якусь інформацію в пошуковиках, бо, а потім вже дивлюся в соціальних мережах про неї якусь інформацію. Це, власне, узагальнюючи, да, що то є такий персональний онлайн-бренд. Це те, той образ, який ми створюємо в свідомості інших людей за допомогою інформаційних, ну, сучасних інформаційних технологій, зокрема інтернету. Зокрема, інструментами тут виступають соціальні мережі, виступають пошукові сайти, різні інші сайти, форуми і блоги. Ну і ще про, якщо так сказати, що таке онлайн-бренд, да, це те, що от я говорив, коли наводив приклад із політтехнологій, це якраз от і розвиток якихось сильних своїх сторін, да, якостей, які ви маєте. Але при цьому треба пам'ятати обов'язково про те, що ви не маєте вигадувати. Тобто, якщо ви бачили, думаю, що бачили, багато людей, наприклад, на картинки є таке поняття аватар, да, в соціальних мережах, ставить собі, ну, умовно кажучи, там чоловіки хочуть бути схожими на Арнольда Шварценеггера, да, таким же ж накачаним, то вони і ставлять собі цю фотографію або шукають підходяще чоловіче тіло із мускулами великими. От, тобто вони вигадують, а насправді вони там і мають пивний живіт, і на них не цікаво дивитися. Да? Тому, відповідно, ви не маєте це робити, да? Тобто ви маєте показати про те, що ви, чим ви краще за інших, да? Що у вас, які якості. Наприклад, ви розбираєтеся дуже в класичній музиці. Це теж є частиною онлайн-бренду, тобто ви є експертом, хоч там і аматорським, да? Але в певний час люди навіть досягають висот, що до них прислухаються, навіть як до спеціалістів, які там закінчували консерваторію і так далі. От. І відповідно ви розвиваєте в цьому напрямку, тобто показуєте свою сильну сторону в цьому. Запам'ятали, да? Ви демонструєте те, що у вас є позитивного і сильного, сильні свої сторони, але при цьому не вигадуйте нічого, бо в інтернеті, я вже казав про це раніше, не було, ну, було таке поняття, що все те, що там, якщо скажеш неправду, то вона дуже швидко виявляється людьми, які, ну, користувачами. В інтернеті не можна брехати. Ці компанії, наприклад, багато хто намагається це зробити, да? Якщо вони мають поганий товар і намагають розписати його якомога краще, то вони потім попадають в велику халепу рано чи пізно, оскільки їхній товар не цікавий. Так, оце, власне, то, що є такий персональний бренд, який ми будуємо в онлайні. Власне, навіщо ми це робимо? Ну, вже найпростіше те, що я сказав, да, про те, що я вже як спеціаліст, та й, в принципі, багато хто вже шукає інформацію. Наприклад, тут вже директори із персоналу, HR, менеджери, вони вже, коли ви їм надсилаєте резюме, то вони вже дивляться, якщо це хороша компанія, то вони вже дивляться на те, що про вас є в інтернеті. Бо, ну, в інтернеті залишається інформація завжди, її дуже важко видалити. І якщо ви там щось робите неправильно, про це будемо говорити трошки пізніше, то воно обов'язково залишиться. Ну і ще, для чого нам це все потрібно? Да? Навіщо нам потрібно бренд? Жінок-політиків, наприклад, дуже багато. Да? Але якщо, наприклад, ми, ну, я маю на увазі, навіть в Україні, да, обмежимо, дуже багато нардепів, дуже багато мерів міст,
жінок, які там займаються різними фондами, якимось чином дотичні до політичної ситуації. Але для того, щоб стати, наприклад, президентом, то треба розвивати свій персональний бренд, і, зокрема, онлайн. Да? От якщо, наприклад, вам зараз скажу Тимошенко, у вас не виникатиме зайвих якихось асоціацій, да? Тимошенко, хто це? Чітко, ясно, зрозуміло, що це жінка-політик. І відповідно, ну, політиків багато жінок, але Тимошенко одна. Відповідно, це є певна задача для політтехнологів зробити таким чином, щоб от її вивести з усіх і зробити якоюсь персоною, про яку будуть згадувати. Людей, брендів дуже мало. От як думаю, що якщо так згадати, от в Україні, наприклад, крім Тимошенко, кого ще можна назвати? Як ви думаєте, хто може бути брендом? Напишіть мені, будь ласка, в чат. Подивимося з вами, як ви розумієте це питання. Наприклад, візьміть не тільки там з сфери політики, да, а візьміть. Бачите, Леся Українка, так, да, згоден. І абсолютно теж з когорти письменників, тобто в Україні письменників дуже багато. Або людей, які себе там прираховують до цього. От. А насправді, от ті ж самі там брати Капранові, да, там Шкляр, це вже бренди. Їхнє ім'я на обкладинці книжки вже говорить про щось, да? Тобто говорить про те, що це буде цікаве чтиво, що це буде якісне, і що це там, ну, мовно кажучи, українське. Да, от якщо Кличко брати в якості спортсменів, да, тобто вони брати Кличко саме так, да, тобто їх навіть в світі так уявляють. Тобто не розрізняють там Кличко старше чи молодше. Їх уявляють як брати Кличко, і вони, в принципі, розвивають себе як от, власне, бренд в цьому напрямку. Тобто у них є агенція братів Кличко, в Німеччині вони займаються вихованням молодих спортсменів. Власне, пошуковики, я вже декілька разів сказав, да, про це Google, наприклад. Якщо вас немає в Google, то ви не існуєте. Тому треба розвивати свій онлайн-бренд ще й для того, щоб там з'явитися. Якщо ви, наприклад, зараз введете моє ім'я, да, от зараз його напишу, ім'я, прізвище в чат, пошуковий, наприклад, в Google, то ви побачите, да, що там не просто так з'явиться. От я завжди, мені цікаво спостерігати, як знайти себе. Наприклад, з'являється полковник в Росії, який вигадав якусь там свою систему навчання бойового мистецтва, да, і з Краснодару людина, яка займається фотографією весільною. Вже є, а в Україні я, да, тільки персоналія, яка там має блоги, має публікації. І можна так, до речі, про себе так поцікавитися. От є ще з посилання People Yandex.ua. Це спеціалізований такий пошук сервісу Яндекс, пошукового російського. Вони орієнтуються якраз по особистості. І тепер таким чином, от я, наприклад, мені є деякі, наприклад, люди, які на от я одного слухав, він після конференції сказав: друзі, контактів вам ніяких не даю, все є в інтернеті. Забивайте Роман Петров в Google і шукайте. Тобто людина може похвалитися тим, що про неї є багато чого в інтернеті, їй не потрібно собі носити навіть візитівки. Що це ще дає персональний онлайн-бренд? Він дає нам можливість, ми таким чином розширюємо контакти, і таким чином нам дає можливості для самореалізації і задоволення своїх якихось потреб. Більше контактів, наприклад, можна знайти кращу роботу. Коли ви хтось вас знайшов, в інтернеті поцікавився, десь побачив, і потім вам запросили вас на роботу, сказали: а от ми тут влаштовуємо бібліотеку в українському домі на Майдані, чи не хотіли б ви її очолити? Наприклад, так. Да? Тобто людина побачила, що ви є професіоналом в своїй справі, в бібліотечній справі. Або, ну, от реалізація, ну, можливості, що там самореалізація в чому?
таким чином, от я реалізовую себе через те, що не можу не писати. От мені цікаво дуже писати, я веду блоги, колонки різні на різних сайтах в Рівному і в Житомирі. І таким чином реалізую свою потребу писати, бо по-іншому не можна. От іноді так от хочеться це зробити. Я навіть іноді буває пишу в телефоні, набираю величезні тексти і завантажую їх на сайти, бо мені є що сказати про це. А таким чином, от моя оця самореалізація, вона потім мені якось, я писав про те, що мені не подобається DIY. І колись один чоловік зателефонував, знайшов десь мій телефон з Одеси, сказав, що ти все правильно робиш, молодець, ми за тебе, будемо підтримувати і так далі. Було дуже приємно. Ну і задоволеність від того, що ви, коли на вас звертають увагу, то відповідно, ну, ваше его якимось чином задовольняється. Да? Тобто вам вже ж приємно, коли на вас звертають увагу, коли на вас там посилаються, цитують. Але тут має бути все без перебільшення. Тобто тут егоїзм має бути здоровий, справді. Якщо ви є персоною, да, як брендом, людиною-брендом, то ви можете таким чином це спрямувати потім енергію всю на розвиток або власної якоїсь справи, або створити організацію громадську. От, наприклад, той же самий приклад політичний. От сьогодні, якщо сказати слово «Батьківщина», да, партія «Батьківщина», от з ким у вас асоціація на даний момент є? Напишіть мені, будь ласка, просто цікаво, для себе теж зрозумію, чи я правильно думаю. І таким чином, ваше ім'я потягне якусь за собою справу. От, наприклад, якщо б Стів Джобс зараз був би живий, та, і він би сказав, то ми зробили, наприклад, не iPhone, а там придумали якийсь, не знаю, міжгалактичний комп'ютер. І от його ім'я, да, воно, його презентація цього продукту, вона би зробила диво. Да? Тобто люди б почали цікавитися інформацією про цей міжгалактичний комп'ютер, почали б вже робити передзамовлення і так далі. Бачите, от чітка асоціація, да? Батьківщина дорівнює Тимошенко. Наприклад, останнім часом Арсеній Яценюк намагається прив'язати себе до цього бренду, але у нього не... От бачите, хтось все-таки асоціює, да? А у нього все одно менше це... йому вдається, бо багато хто чітко зрозумів, що Тимошенко равно Батьківщина, і навпаки. Бо дуже було багато покладено сил, зусиль та і грошей на цю справу. У Житомирі є такий собі депутат Розвадовський. Він, я його пам'ятаю ще з 2002 року. Людина, яка в свій піар вклала, ну, в свій персональний бренд, да, в розкручування цього. Чимало грошей, причому він завжди там привітання робив і не тільки на всякі свята, і в передвиборчий період, а і постійно це робилось там зі святами. Так от, навіть коли він не висувався, люди все одно шукали його прізвище в бюлетенях. Да? Тобто чітко зробили, ну, зробили так, що чітка асоціація, що якщо вибори, то значить треба шукати Розвадовського, бо дуже він подобався людям. Тому персональний бренд може вам допомогти навіть, якщо ви там захочете зробити щось своє, і воно потягне за собою вас. Вірніше, ви потягнете за собою справу. Але тут є момент, такий нюанс, да, в тому, що небезпека є. От якщо, наприклад, ви якимось чином там вам перестане бути цікава ваша справа, да, а ви весь час рухались на власному бренді, бо вас там знали. Якщо там, наприклад, є певні діджеї, да, які влаштовують вечірки, то якщо його ім'я відоме, то значить до нього ходять люди. От. І якщо, наприклад, цей діджей перестає працювати в якомусь клубі, то цей клуб потім, ну, люди переходять в інший, да, бо їм не цікаво, бо вони ходили саме на вечірки з цим діджеєм. Тут є небезпека прив'язуватися безпосередньо до своєї персони, якусь організацію. От багато хто там розмірковує, наприклад, про той же самий Apple, да? Чи вони зможуть, от пішов з життя Стів Джобс, от, і тепер, ну, чесно, в принципі, люди ще не дуже там відвернулися від них, да? Але, наприклад, і акції дешевшими стали, та і, в принципі, різні якісь
продукти, які вони випускають, вони вже сприймаються не так, як це було за життя з Джобсом. А навіщо ще потрібен персональний бренд? Ми, наприклад, повернусь, я забув вам сказати, да, що це світлина, це трошки, це ще трошки Колочави, це Карпати. Про яблука, звісно, можна сперечатися. Я от читаю в чаті повідомлення від Юлії. Але, ну, принаймні, це так узагальнююче, грубо кажучи, можна так про це говорити. Власне, навіщо ще потрібен онлайн-бренд персональний? Ви можете просто зробити революцію, наприклад. Я думаю, що ви всі знаєте цього журналіста Мустафа Найєм, який працює на «Українській правді» і на громадському телебаченні. Оце скріншот я зробив з його Фейсбука. У нього зараз, якщо я не помиляюсь, 57 тисяч людей, які його читають, да? Тобто підписників, передплатників, не знаю, як правильно сказати. От новомодне слово «фоловер», ті, хто за ним слідкують, за його оновленнями. Він зараз засумнівався, бо, пам'ятаю, 5,7, може 75 тисяч. Здається, 57. Перевірити. Так от, до чого веду? Він у своєму Фейсбуці 21 листопада написав про те, що ну, коли це Янукович не підписав в Вільнюсі угоду про асоціацію, да, тобто таким чином перекреслив мрії багатьох українців, Мустафа у себе написав, да, про те, що якщо ви готові зараз вийти на Майдан, да, напишіть мені, будь ласка, в коментарях слово «я готов». Да. І от, якщо як ми бачимо, то коментарів там 948. Я, до речі, чого запам'ятав цю всю історію дуже гарно, бо от наступне, да, його повідомлення про те, що не збиралися люди, і типу він сказав, де зустрічатися, 22.30. І люди такі вийшли. Я якраз запам'ятав цю ситуацію дуже добре, тому що якраз десь годинці о 9-й, якраз 21 листопада, я був на Бесарабці в Києві, попив чаю в кафешці, ну і думаю, треба вже йти. Думаю, прогуляюся, мені, в принципі, йти недалечко до Лук'янівки, якраз погода хороша, приємна, пішов через Майдан. Пройшовся через Майдан, піднявся там через вулицю, через Михайлівську площу, пішов далі. Прийшов додому, подивився ще раз інтернет, соціальні мережі, виключив, ліг спати. А на ранок дивлюсь, що почалося. І пішов одразу замість сніданку подивитися, що ж там відбувається на Майдані. Це, власне, приклад того, як людина, яка працювала на свій власний бренд, да, тобто як журналіст, робила публікації, його все більше і більше людей читало, і що він тепер може зробити? Він тепер може зробити навіть революцію. Да, закинути меседж про те, що люди добрі, виходимо на Майдан і вперед. Тобто, фактично, революція, які, чи події, які там відбуваються в Україні, бо багато хто зараз сперечається, чи це є там просто якісь події, чи це справді революція, чи це просто громадянська непокора, чи суспільний сплеск якийсь, вони виникли саме через Мустафу, який був рушієм цього всього діла. І ще скажу, навіщо. Забув цей слайд прикріпити. Коли, вибачте, сьогодні приклади всі будуть через політику, тому що якось все воно актуально, та й зрештою багато, просто відстежує, багато чого цікавого бачив. Наприклад, ще чому, навіщо потрібно. Ви всі пам'ятаєте, як намагалися врегулювати конфлікт, та, оце в країні, і Кравчук організував круглий стіл, запросив до себе президентів, а потім був ще круглий стіл за участю громадськості. Так от, від студентів, які фактично були побиті 30 листопада, да, там організація виступала, бо вони потім приєдналися до Майдану і продовжували його, то від студентів був собі такий Дмитро Левін виступав. І от коли він виступав, всі там студенти обурювалися, хто він такий взагалі, він не представляє нашої організації. Коли почали шукати, то виявили, що це Дімка Текілка. Він так себе запозиціонував в цьому в соціальній мережі ВКонтакті.
І там його фотографії були, ну, такі не дуже добрі. Він з пляшкою віскі, він там, вони десь пиячать із своїми одногрупниками. Він студент Київського міжнародних відносин, Київського Шевченка університету. От. А ще потім розкопали, що він входить до такої організації, як «Молоді регіони», тобто політично. Діма не стежив за своїм персональним аккаунтом, да, тобто викладав все, що може бути, і таким чином він підставив президента фактично. Тому що це ж під егідою президента, президент був на цьому круглому столі. От. Відповідно, оці не дуже приємні фотографії, вони одразу стали достоянням общественності, як кажуть. І люди одразу дізналися, що тут за студенти були, і вже одразу вирахували інформацію про нього. Виявили, що там ще багато чого розкрутили про нього. От. Але сам факт того, що якщо ви не розвиваєте свій персональний бренд, іноді ви можете, якщо не зробите революцію, то можете підставити навіть самого президента. Пошукайте, я зараз напишу про Дмитро Левін. Його знають як Дімка Лука. Потім пишу, після вебінару пошукайте інформацію про нього. Доволі цікаво. Подивитися, які у нас є студенти. Власне, навіщо про публічний бренд, ми це я вам розповів. А тепер однією з складових частин цього онлайн-бренду є публічність, так? Плавно переходячи від Діми, те, що він там з пляшкою віскі стоїть дорогого, недешевого, скажімо так, його сфотографували. Да? От це якраз той момент, що ви маєте думати тепер, да? Коли ви стаєте публічною особою, ви маєте починати думати, тим більше в інтернеті, да? Де все залишається майже навічно. Думати про те, що постити, а що не постити. Оце цей слайд, ця картинка. Ви вам, Аня, розійшли трошки іншу презентацію. Чому? Наприклад, ця картинка була, ми просто з друзями зустрічали подругу в аеропорту. Ну і просто був гарний настрій, абсолютно були тверезі, просто було цікаво поприколюватися. Ну і отак от фотографувалися. Да? Це я показую, типу, о, диви літак. І, власне, знайома сфоткала мене і ще друзів, і виклала це все у себе в Фейсбуці, і мене відмітила там. От. Але ви у мене в профілі моєму в Фейсбуці не знайдете цю фотографію, тому що я її приховав. Це, власне, для мого іміджу, для мого персонального онлайн-бренду ця фотографія шкодить. Вона на мене не працює. Тобто, наприклад, коли я працюю з клієнтами, то вони теж мають можливість зайти подивитися на мій профайл. І, відповідно, якщо вони побачать там це, невідомо, як вони розцінять цей факт, цю картинку. Я ж їм не поясню, що це, ну, просто приколювалося і були справді тверезі. Тому я її приховав і зробив таким чином, щоб всі такі фотографії, ну, які, на яких мене відмічають, щоб вони, я визначаю, що постити, а що не постити. Це, власне, приклад того, що ви маєте тепер думати. Я коли почав викладати в університеті в Житомирі свого часу, то мені вже довелось за собою навіть стежити в тому, що я тепер не міг просто прийти в кафе і напитися. Да? Тому що в кафе в тому ж самому могли сидіти мої студенти, і, ну, це не дуже добре для іміджу викладача. Відповідно, тепер маєте собі ставити, коли ви стаєте на цю стежку публічності в інтернеті, ви маєте ставити собі питання, да? Чи хотіли б ви, да, щоб це побачила, наприклад, ваша мама, чи там ваша дружина, близькі люди, які, перед якими, якщо чесно, соромно. Мені б не хотілося, щоб цю фотографію бачила моя мама. Тому ви її не побачите. Побачите трошки іншу картинку. Пам'ятайте завжди про публічність. Ще про елементи, які є складовою онлайн-бренду. Переходимо до більш конкретних речей. Є таке поняття, як імейл. Да? От, якщо чесно, просто цікаво, чи всі мають імейл-адресу? Напишіть плюс.
Якщо не маєте, то звісно мінус. А хтось користується такою, таким сервісом поштовим, як Mail.ru. Якщо користуєтесь Mail.ru, напишіть плюс, наприклад. Ну, Mail.ru, там BK.ru, ці всі. Хтось користується, хтось ні. До чого це питаю? Значить, останнім часом імейл-адреса це вже, якщо ви її не маєте, то ви фактично, як знаєте, як людина, яка навіть не знаю, як це сказати, в діловому світі це взагалі вже неможливо. Тобто, якщо ви не маєте імейл-адреси, то до вас вже ставляться відповідно. Саме і до тих людей, які хочуть публічності і розвивають свій бренд персональний, то вони мають вже мати імейл-адресу. І причому вже от такі речі, наприклад, я чому запитую про Mail.ru. Да? Я коли, наприклад, бачу у людини, керівника компанії, скриньку на Mail.ru, то я до неї вже, ну, я маю на увазі українську, да? Тобто я ставлюся до цієї людини, вже до цієї фірми, вже трошки з якоюсь обережністю. Чому? Тому що, ну, як мінімум, якщо ви не маєте свій там сервер, да, тобто в компанії, то як мінімум це має бути якісь, ну, потужні закордонні, да, всесвітні сервіси, які надають пошту типу Yahoo, типу Gmail, Microsoftівська є, зараз згадаю, Hotmail. Тобто вони і краще тим, що вони мають захист кращий, да, там багато сервісів до них прив'язано, і вони краще тим, що вони зрозуміли, от якщо, наприклад, у вас виникне якийсь, знайдеться знайомий, який є за кордоном, да, бібліотекар, то йому буде зрозуміліше, якщо ви йому дасте, ну, наприклад, знайомий в Німеччині, да, якщо ви все одно ви йому дасте Gmail, да, тобто йому буде зрозуміліше, що це за пошуковик, і що вам можна, в принципі, безперешкодно слати листи, і ніякого спаму від вас потім не буде приходити. Бо останнім часом, ну, давно вже, в принципі, Mail.ru перетворився на таку собі поганеньку скриньку із спамом. І останнім часом імейл – це вже, ну, ніби паспорт. Да? Багато речей, багато сервісів ми реєструємося на багатьох сайтах саме через імейл-адресу. Тому ви маєте зрозуміти, що їх має бути дві у вас. Одна персональна, яка є паспортом, який ви тільки там для якихось реєстрацій і так далі використовуєте, яку мало хто знає. А друга адреса – це та, яку ви роздаєте всім кому можна давати, да? Залишати. От у мене, наприклад, таких дві пошти. На Yahoo і на Gmail. В імейлі я от уже сказав про те, що багато сервісів до них прив'язані. Компанія Google – це і сервіс YouTube, це і різні корисні штуки типу Google Docs, це і раніше це були фотографії, це і тепер Google Plus – це соціальна мережа їхня, це і всякі там сервіси типу перекладача і так далі, да? Вони вже зав'язані безпосередньо на пошту Gmail. Тому, відповідно, маючи там на пошту на таких от потужних серверах, як закордонні, ви таким чином себе, ну, даєте більше можливостей. Да? Тобто, для того, щоб безперешкодно, безпроблемно зареєструватися в тому, ну, одержати той чи інший сервіс. Важливо пам'ятати, в імейлі, да, частинкою персонального вашого онлайн-бренду буде підпис у ваших листах. Скажіть мені, будь ласка, як ви підписуєтесь? Просто ім'я, чи ви подаєте про себе там контактну інформацію? Що ви взагалі пишете? Напишіть мені, будь ласка, в чат. Тобто, якою є ваш підпис в ваших листах? І взагалі, чи він у вас є? Да? Все-таки хтось просто пише прізвище, ім'я. От я вам раджу зробити один раз, да? Зробити гарний підпис, який буде потім з'являтися на всіх ваших листах.
І за потреби ви просто можете його редагувати безпосередньо в листі. Я, наприклад, останнім часом, якщо мені потрібно знайти контакти якоїсь людини, я їх шукаю. Я пам'ятаю, що вона мені писала, да? Я їх буду шукати в пошті. Я дуже дратуюся, коли я не знаходжу номер телефону в листі. Бо, наприклад, ну, не записав я в телефон одразу, не було в мене можливості. Відповідно, ви маєте розробити таким чином, щоб про вас була максимальна інформація. У мене в підписі зараз прізвище, ім'я, номер телефону. Іноді навіть люди дублюють адресу пошти. Навіщо? Просто коли людині зручно буде просто скопіювати, да, для себе. І у мене ще є посилання на мій Facebook в аккаунті, тому що, ну, для мене він пріоритетний. І також є на посилання на мій публічний профіль. Власне, ці контакти ви побачите на останньому слайді, ну, і зрозумієте, що то є підписом. Таким чином я даю максимальну інформацію. Людина, яка захоче про мене одразу дізнатися, да, якщо вона ще мене не знає, я пишу комусь, то вона одразу мене зможе ідентифікувати на тих джерелах, які я вже зробив гарними, да, тобто привів до порядку. Підпис – це дуже важлива річ. Пам'ятайте про це. Імені і прізвища дуже-дуже недостатньо, повірте. Друге питання. Фотопортрет, да? Я колись мене не впізнав мій сутренер, з яким ми мали читати для білоруських колег тренінг. Ми з ним просто, ну, познайомилися фактично в онлайні. І він бачив мою стару фотографію, яка мені дуже подобалася, але вона була не актуальною. Не на той час, не на той момент. І він, от я переконався в тому, що він в реальності мене не впізнав насамперед. Тому фотопортрет є в публічному профілі в ваших соціальних мережах, причому всюди, да? Всюди, де є ваші аккаунти, ви маєте зробити один портрет. Да? Тобто, якщо у вас міняється він, значить маєте міняти всюди. Таким чином, ви просто, ну, чітко асоціацію створюєте у людей, які про вас будуть щось дивитися. На всіх сервісах у всьому інтернеті. Світлина має бути професійною, да, тобто це має зробити професійний фотограф, і актуальною, тобто на той момент. Тобто це час від часу треба міняти, да, там раз в квартал, можливо, раз в півроку, якщо ви не дуже міняєте з часом. Професійний. Як це можна зробити професійно? Ну, от ваші друзі можуть там хтось мати більше хисту до фотографії і мати хорошу техніку. От я, наприклад, друзів прошу, вони мене завжди фотографують, у них виходить вдало, і я собі беру фотографію звідти. Ще особистим елементом, да, елементом особистого онлайн-бренду є блог або особистий сайт. От я, наприклад, маю блог, але, ну, ще не дійшов до того, щоб мати свій якийсь персональний сайт. На персональному сайті ясна річ, що ви всю інформацію про себе збираєте, і людині швидше для вас знайти інформацію про вас. А блог це, ну, так мовити, ми будемо говорити далі про контент. Там ви теж якимось чином будете себе позиціонувати як спеціаліста або як людину. Про це поговоримо. Тобто, як мінімум, це блог, да, достатньо. Із прив'язаним персональною адресою, або все-таки сайт краще. Ви маєте для того, щоб розвивати свій онлайн-бренд, ви маєте мати обов'язково мати аккаунт в соціальних мережах, да, профілі. Визначайте собі самі, да, де вам краще зробити. А я, наприклад, для себе визначив, що ті люди, з якими я хотів спілкуватися, і ті люди, з якими мені там доводиться працювати, вони всі знаходяться в Фейсбуку. Відповідно, я розвиваю більше Фейсбук. Але ВКонтакті я теж присутній, бо мені він потрібен для роботи, наприклад. Але там мінімум інформації. Я час від часу щось туди запощую, але спілкування фактично не веду, всіх переводжу в Фейсбук. Аккаунти в соціальних мережах дають вам можливість впливати, да, на якісь події, відшуковувати якусь інформацію, впливати на інших людей, мається на увазі. Вплив, ви там можете в якісь професійні спільноти входити, спілкуватися з людьми, про вас будуть дізнаватися, як про професіонала. Ну і з іншого може бути навіть захист. Да? Той же самий Мустафа Найєм, якщо він поширить у себе інформацію в профілі про те, що йому, наприклад, погрожують, да? То значить, ця інформація вже пошириться в інформаційному просторі і, наприклад, ті ж самі там. Його кривники можуть подумати, може не треба його, бо він
якщо його зараз там, наприклад, побити, це ж буде багато чого проблемного, почнуть шукати і так далі. Тобто він вже не просто персоналія, він вже людина-бренд і має вже його інтернет та інформація вже його захищає, поширення цієї інформації. І важливий елемент це контент, да? Це те, що ви пишете. І, звичайно, можна постити котиків, можна постити всякі розважальні штуки, але зважайте на те, що от коли, наприклад, потенційний роботодавець зайде, да, або потенційний партнер до вас, да, і побачить це, то він сприйме вас як несерйозну людину, наприклад, може так. Тому ви маєте якось це діло зробити пропорційним, да? Тобто котики теж мають бути, але все-таки більше інформації має бути про вас і про як про професіонала, як про людину, яка має характеризувати вас таким чином. Так, наступний слайд. Трошки більше про соціальні мережі. Іноді треба налаштувати так приватність, да, для того, щоб ну, не всім поділитися можна з усіма. Да. Я, наприклад, там якимись певними речами ділюся тільки там з близькими друзями. Про те, що там я, наприклад, там захворів, да, або щось у мене там не гаразд з настроєм. Да. Це не має бачити, наприклад, потенційний роботодавець. Навіщо це йому? Це мені не потрібно. Тому я в налаштуваннях там зробив так, щоб ці всі речі обмежувати. Є ще така гарна кнопка, принаймні, от в Фейсбуці, і, ну, в принципі, вона ВКонтакті є. Я просто нею менше користуюсь. Підписатися, да? Тобто ви не обов'язково можете там прийти до людини і обов'язково її в друзі запрошувати, напрошуватись до неї. Ви маєте просто там, хочете її відстежувати, дивитися, да? То вам не цікаві, наприклад, якісь речі там персональні, особисті, там про дітей там, чи щось ще. Ви просто прийшли читати людину, бо вам цікаво знати її як професіонала, да, там, в бібліотечній справі. Ну, тому, відповідно, можна просто підписатися, і тоді вам будуть доступні тільки ті пости, які він визначає як там, не персональні, а ті для всіх. Я цим дуже користуюся і не стукаю всім там в друзі. Далі, контент, ще раз повертаючись до цього, про те, що контент має бути от пропорційно, да, і професіональний, і особистий. Наприклад, професійний ви там можете перешарювати якісь цікаві посилання від ваших колег по бібліотечній справі, або щось там, якусь інформацію з сайту про те, що там десь відкрилась цікава бібліотека, цікаве якесь рішення, або проаналізувати щось, да, що там в Україні такий-то стан. А також особисте, да? Ви захоплюєтесь вишиванням хрестиком. Пишіть теж про це вас теж характеризує, але цього має бути, ну, скажімо так, менше. Да? Тобто, чи це буде просто цікаво іншим людям, треба дивитися. Ну, от рецензії на книжки ви ж багато читаєте, можете про це знайдуться люди, які будуть вас читати тільки через те, що ви можете порадити якусь цікаву книжку або фільм. Да? Подивили щось, порадили, написали. Це дуже корисно. Коли дієте в соцмережах, пам'ятайте про те, що є деякі, ну, взагалі в інтернеті, в принципі, на форумах, на чатах, є певні теми, яких варто не чіпати. Це політика, релігія і секс. Да? Якщо не вмієте працювати з негативом і працювати на такі теми, у вас там мало аргументів, да? Краще не лізти в неї в ці теми. Іноді просто варто піти, да, з обговорення, ніж підтримувати там обговорення якісь, які потім перетворюються на особисті, перейдуть на особистості, да, почнете обзивати людину і так далі, і це буде потім негативно вас характеризувати. Тому краще не чіпайте, якщо не впевнені. Ну і профіль соціальних мереж має бути добре заповнений. Тобто, розкажіть максимально. Наприклад, у мене в Фейсбуці я, наприклад, заповнив профіль там про книжки, які я прочитав, про фільми, які передивився. Причому я не писав, наприклад, коли заповнював книжки, розділ, да, який прочитав, я не писав про, наприклад, про те, що я читав Акуніна. Да.
Я вважаю, що це для мене, як для спеціаліста, не дуже добре. От вирішив собі так, да? Тому я пощу тільки ті книжки, які я прочитав там з ділової літератури. Ну, або класика, да, там «Остров скарбів», хто ж його не читав в дитинстві. Так само і фільми, да? Тобто я, в принципі, їх і не дивлюсь, там якісь російські серіали, да? Але якщо фільм там вартий уваги, да? Якщо він там тим більше там з професійної точки зору якось мене характеризує. Бо є, наприклад, фільм такий «Собака виляє, хвост виляє собака», це про політтехнологів. От цей фільм, це класика вже, да? То я з радістю поставлю про себе, собі в профіль. Пам'ятайте про це обов'язково. Що ще? Навіщо вам потрібні акаунти в соціальних мережах? Да? Навіщо їх розвивати? Здавалося б, можна там просто собі завести особистий сайт і все, і там комунікацію всю вести. Це ще якісь антикризові канали інформації. Наприклад, у вас був сайт або блог, а ви за якихось там причин вас цього його відключили. Да? Той же самий Мустафа Найєм. Якщо йому відключать «Українську правду», то він буде писати матеріали у себе в профілі. І ви будете там його читати. Тобто це ще один канал для комунікації, тим більше, коли виникає кризи. Цим дуже хорошо користуються журналісти. В соціальних мережах ви можете шукати і перевіряти інформацію якусь. Да? Це теж не тільки в Гуглі можна шукати, особливо про людей. Я цим користуюсь, наприклад. Це можна там знаходити собі якихось героїв або джерело інформації для своїх там персональних якихось записів для вашого там сайту або блогу. Ви додатково можете комунікувати там, з вашими читачами, які у вас є, або, наприклад, з вашими клієнтами, або з вашими друзями. І щось вам підкажуть. Тобто в комунікації народжується ще більше інформації. Там легко, в принципі, збирати матеріал для того, щоб робити якісь компіляції, да? Для того, щоб зробити якийсь цікавий пост в тому ж самому своєму блозі. Поназбирали у багатьох там спеціалістів їхню думку з приводу там створення бібліотеки в Українському дому на Майдані, да? Або просто позбирали інформацію, як люди сприймають це, да? Чи вони раді від того. Просто взагалі там кияни чи там мешканці України. І це теж вже є матеріалом, тим більше профільним для вас. Да? Тобто ви витратили якусь певний час для того, щоб зібрати цю інформацію. І соцмережа, організація онлайн-трансляції. Тобто ви можете прийти на якийсь захід і в себе в соціальному мережі, тобто ви знаєте, що вас читають там всі ваші колеги-бібліотекарі, а ви, власне, ексклюзивна можливість потрапити, умовно кажучи, на якусь там президентську бібліотеку в Америці, да? Ексклюзивно для вас там чи для когось, да? Зробили таку річ. І от ви можете там фотографувати, як що відбувається, хто виступає, розповідати. Повірте, вас будуть читати, бо ви цікаві. Ну і соціальні мережі допомагають нам просувати інформацію, да? За допомогою реклами. Ну і не обов'язково за допомогою реклами. Ви можете так само поширювати свої там дописи в блозі, поширювати через соціальні мережі. Так. Тут от чим показове персональний бренд, він дуже підходить для журналістів. Я чому просто залишив цей слайд, я нещодавно читав про таку ж тему для журналістів. Чому залишив? Тому що фактично у журналістів можна цьому повчитися. Да? От вони як написали матеріал і потім, от те, що я казав, да, поширювати інформацію через свій соціальний аккаунт соціальної мережі. Таким чином сприймається набагато краще інформація, да, коли людина персональна. Мустафа Найєм, наприклад, написав матеріал, залишив на «Українській правді» і потім написав у себе в профілі про те, що він написав цей матеріал, що там, наприклад, йому передували про це. От. І багато людей побачили. От я, наприклад, фактично не читаю якихось медіа, останнім часом, правда, читаю всі майже. От. Але вирішив для себе, що інформація, яка з'являється від декількох людей, на яких я підписаний в соціальних мережах, то я безпосередньо розумію для себе, що мені з цим матеріалом треба ознайомитись, да, з цією інформацією.
якщо там від 3-4 осіб. Тому що для того, щоб бути в курсі. І це мені дає можливість бути в інформаційному полі і в той же час не заходити там на якісь сайти, типу там агрегатори або ще десь шукати інформацію. Обов'язково пам'ятайте про те, що ви маєте робити там заголовок правильний, да? Опис робити вашого матеріалу, те, що ви постите, залишати якийсь свій власний коментар, якусь емоцію ділитися. І ви можете, наприклад, подивитися, як по ці два посилання, ці два журналісти, один з них перший працює в лівому березі редактором всеукраїнське видання, а другий мій друг, який має сайт в Рівному. І як вони, от в чому відмінність, да? Перше ділиться інформацією різною із інших видань, і просто розповідає про щось, да, що його там вразило. А мій друг, на жаль, поки що постить багато речей тільки зі свого сайту. Ми з ним про це говоримо, я думаю, що він мене почує. Я, до речі, забув вам сказати, все це слайди, да, Карпати. Оце повернувся до попереднього. Це будинок в Колочаві, це музей дуже цікавий. Оце, здається, музей вівчаря. Будинок вівчаря. Там декілька садиб різних, там вівчаря, лісопильники і так далі. А оце цей слайд. Хтось пізнав, що це за водойма? Просто цікаво, так розбавимо. Пишіть мені, будь ласка. Є якісь ідеї з приводу того, де це, що це? Ще варіанти є. Бачите, уже тепер впевненіше. Так, це справді озеро Синевір. Але молодці, вгадали одразу. Я думав, що не вгадаєте. Озеро дуже унікальне. Його б я ще раз побачив би. Все-таки це станеться. Якщо ви ще його не бачили, то раджу. А це водосховище, річка Теребля. По ній колись сплавляли ліс із Карпат вниз. Дуже теж цікаво, мальовничо. Ну, це вже не моя фотографія. Тут мені вже стало трошки марудно від того, що ностальгія дуже захотілося в Карпати, думаю, треба припиняти. Тому, відповідно, вирішив хоч змінити картинки. Ще з вами поговоримо про інтернет-етикет. Він є невід'ємною складовою частиною онлайн-бренду, оскільки він теж вас характеризує певним чином. Да? Не засмічуйте ефір, тобто не постійно не постіть якихось котиків, да? Тобто не треба багато інформації, не треба там всяких того, що вас там турбує, наприклад. Не треба писати весь час там прокинувся, попив кави. А от зараз бачите, вийшов на вулицю, вигуляв собаку. Це не цікаво. Тобто ви таким чином просто засмічуєте ефір. Або якщо ви будете просто весь час писати про те, що там бібліотеки, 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 книжки, бібліотеки, повірте, ну, в певний момент навіть вашим там близьким буде не цікаво вас відстежувати, оскільки ну, весь час про одне і те саме. Да, воно може бути і цікаво, але ну, від теми втомлюєшся, тому треба розбавляти, стежити за цим. Не поширюйте листи щастя, да? Типу там обережно, треба зробити те, максимальний перепост, там, допоможіть людині, а потім виявляється, що цей номер фейковий, і ті, хто, наприклад, на нього там на цей номер телефону телефонував, то від нього знівли гроші, да? Бо це шахрайство. Перевіряйте інформацію перед тим, якщо ви впевнені в тому, що треба допомогти там, людині, або часто там, типу, про собачок. Далматинців, типу, заберіть собак, віддам в хороші руки, треба допомогти. Насправді виявилося, що це інформація аж 2009 року, а вона досі гуляє інтернетом. Тому, якщо перепощуєте, то обов'язково робіть це виважено, перевіряйте інформацію. Ще одне питання. Автоматичний кросс-постинг, да? В усіх мережах, якщо у вас їх багато, от у мене їх багато. В усіх мережах одразу не будеш. Ну, не просто справді фізично не вистачає часу.
Тому дехто вдається до кроспостингу, да? Тобто використовують спеціальні або додатки, або спеціальні сервіси, які, наприклад, з'явилася інформація в Фейсбуці, вона потім автоматично з'являється в вашому профілі ВКонтакті, і потім ще в Твіттері, і потім ще в Google Plus, і ще десь, да? Або ще навіть і в блог пише щось. Це не дуже добре, оскільки кожна соціальна мережа, кожен сервіс, вони там своя аудиторія, свої правила, так би мовити. Наприклад, для Твіттеру це нормально, 10-20 повідомлень в день. Але для Фейсбуку це буде вже засмічення ефіру. Да? Тобто, якщо ви будете з Твіттеру, з вашого профілю писати в інші соціальні мережі, там, або навіть в блог, да? Блог це взагалі така платформа, куди люди заходять там не часто, подивитися, що у вас цікавого нового є, які дописи, які думки. От, а якщо він бачить все те саме, то йому просто не цікаво. Ну і багато хто, знаєте, от, цей такий етикет, справді, коли людина додається до вас у друзі, а потім питає при зустрічі, чому ти мене не додав? Щось вона знає, ця людина, значить, от їй не хотілося, наприклад. Ну, це не дуже добре. І у неї на це є там якісь свої причини, щоб просто не додавати. Про це теж пам'ятаєте. Вам же чомусь теж не хочеться чогось робити. Тому не треба на них ображатися. Ми вже, я почав трошки говорити, да, про те, що якщо ведете дискусію, то будьте обережні. Не треба там сперечатися в інтернеті. Це просто іноді не, ну, справді втрачаєте час. Погане самопочуття, нерви, а що воно вам треба? Іноді краще написати людині, знаєте, на її випади, сказати: дякую вам, всього вам гарного, хай з вами буде добро і так далі. І залишити цю дискусію. Ви повірте, от ті люди, часто люди, вони хочуть посперечатися в інтернеті, тому що вони одержують задоволення від того, да? Це їх називають тролями. От їх не треба годувати. І не треба думати, що хтось не правий. Вмієте сприймати думку інших. Ну, от такі вони. Останнім часом у нас в країні така ситуація, що ми, от, наприклад, нас не розуміють люди, часто не розуміють люди на сході чи на півдні, да, в Криму. Вони думають, що ті, хто стоять на Майдані, вони там фашисти і бандерівці, а ті, хто стоять на Майдані, не розуміють, як вони можуть підтримувати Януковича, ось, там, донеччани, наприклад. Це якраз момент того, що і через це відбуваються сварки дуже часто. Якщо ми це навчимося сприймати критику і не піддаватись на ці всі провокації, то, повірте, не треба буде потім пояснювати політикам, що ми насправді єдина Україна, ніхто нас не роз'єднає. І вони не зможуть скористатися цим, коли будуть вибиратися цим питанням. Ніколи не переходьте на особистості, не треба. Краще іноді просто вийти із розмови. Будьте розумнішими. Пам'ятайте, що це теж бренд. Соціальні мережі, інтернет загалом в цілому нам допомагає робити такі поняття, як нетворкінг. Да? Нетворкінг – це шукати контакти, заводити якусь персональну мережу професійну. От, власне, навіщо потрібен такий нетворкінг? Він потрібен для того, щоб можна простіше досягати результатів. Якщо ви закомунікували з кимось, наприклад, з ваших колег в Донецьку, потоваришували, то ви можете сміливо там, ну, в залежності від того, який ступінь у вас комунікації, можете сміливо приїжджати в Донецьк і вам організують як мінімум екскурсію містом. Да? Тобто я так, наприклад, роблю от, з людьми, які я познайомився в інтернеті. Я іноді їду в інше місто і не парюся абсолютно. Я знаю, що у когось я можу як мінімум запитати інформацію. Або там, де краще оселитися і так далі. Є таке поняття, як elevator speech. Да? Воно розуміється те, що ви маєте про себе вигадати таку історію, да? Тобто, не, ну, маю на увазі не вигадати, а скласти таку історію, да? Коротенько, на 30 секунд, не більше, хто ви є, що ви є, чим займаєтеся, навіщо і так далі. Це дуже корисно, коли ви, наприклад, знайомитеся з людиною, да?
вона одразу уявляє, хто ви, чим вона може вам допомогти, да, чи ви можете бути корисним для неї. І таким чином краще встановлюється контакт. Ці два от питання, да, власне, чим може бути корисним. Коли ви знайомитеся з людьми, першим має бути, чим ви можете дати, що ви можете дати людині, а вже потім, що вам можуть дати. Це так само, як от ця відома фраза, здається, Черчилль про це сказав, про те, що вранці ти маєш прокидатися і думати, що не що для тебе держава має зробити, а що ти маєш зробити для держави. От як тільки змінюється цей акцент, то одразу стає краще жити насправді. Тому, не, коли ви знайомитесь з людьми, розглядайте їх не так, як людей, з яких можна щось взяти, да, а можна щось їм дати, чимось допомогти бути корисним. Обов'язково підтримуйте зв'язок, да, тобто, от якщо ви потоваришували з кимось, наприклад, були на ярмарку бібліотечних інновацій, познайомились з кимось, вам нічого не коштує, там, наприклад, раз у місяць зателефонувати або написати людині листа і запитати, як у неї справи, що доброго. І таким чином підтримується зв'язок. Так само на всі запити, хто вам пише там в соціальних мережах, або коментарі якісь треба відповідати. Це теж є частинкою вашого бренду персонального онлайн. Ця гарна фотографія. Пам'ятайте, що ще раз, да, про те, що навіщо нам все це. Пам'ятайте про те, що все-таки в житті головне особистості, да, персоналі і люди. От за кожним цим ліхтариком, який є на майдані, на цій світлині, стоїть людина, персона. І кожна з них, хтось там добре малює, хтось добре грає на скрипці, хтось, не знаю, там, хтось гарно пише вірші, хтось гарний бібліотекар. І насправді кожен із нас, якщо почне от розвивати самого себе, да, розвивати свій бренд персональний і онлайн-бренд, то це буде тільки корисно для всіх. Да? Бачите, тут кожна ця особистість, в кожен цей маленький ліхтарик на майдані, він створює такий великий океан, маленька крапля. Той же самий приклад Стіва Джобса. Да? Його особистість дала поштовх в розвитку техніки, дуже великий. Да? Через там його якісь індивідуальні потреби, він як хвора людина, йому було важко, наприклад, там вправлятися з гаджетами, з, наприклад, з мобільними телефонами або з комп'ютером, то він вирішив, от він придумав через це планшет, да, планшетний комп'ютер. Так з'явився iPad, наприклад, йому було простіше, наприклад, користуватись ним. Тому пам'ятайте, що в будь-якому разі все-таки історію роблять, та й в принципі світом рухають люди. Тому дуже раджу вам подумати про те, щоб створити такий свій імідж, такий персональний бренд, щоб було, по-перше, не соромно вам, а по-друге, щоб ви вписали себе в історію України, да, в новітню історію. Ми вже вписуємо, в принципі, кожен з нас, але так, щоб це ще було помітніше. Ну, на цьому хочу вам подякувати. Це все-таки не втримався і повернувся знову до Карпат. Думаю, хочу останній слайд ще раз подивлюсь на Карпат. Це теж річка Теребля. Все-таки я поїду туди. Все-таки трошки пізніше. Оце, власне, те, що я вам говорив, да? Оці контактні, які у мене є, це от фактично мій підпис в емейлі. А оце фактично світлина, яку я використовую, вона офіційно затверджена мною останнім часом для всіх моїх профілів, для всіх моїх сервісів, де я є. От це вже є елементами персонального онлайн-бренду. Тому якщо ви десь щось побачите таку світлину, ви одразу згадаєте про наш вебінар, наприклад. Ну що ж, якщо є запитання, давайте приділимо цьому трошки часу. Щось я сьогодні був в ударі і трохи більше говорив. Якщо є запитання, пишіть їх в чат. Я зараз вам надам відповідь на них. Презентацію ви одержите. Аня вам розійшла її. І, в принципі, буде ще й запис. Так що ті, хто десь щось не чув,
не дочув, то ви зможете переслухати ще раз для себе. Одесити, скажіть хоч гарне море? Бо я так. Мене жаба душить, що я не поїхав. Ну, тепер мене ще більше буде. Так, ну і ще будуть запитання. Ну, раптом, якщо у вас виникнуть, да, тобто ви ще раз переслухаєте, передивитеся, то напишете мені або в Facebook, або на пошту. Помилки. Власне, я про них говорив, про те, що помилки персонального онлайн-брендингу. Немає підпису, да? Тобто от те, що я казав, що має бути, воно фактично, от тут, якщо у вас його немає, значить ви робите помилку в цьому плані. Тобто підпис в пошті правильний, да? З максимальною кількістю контактів. Має бути обов'язково хороша світлина, да? Щоб було зрозуміло, хто ви є. Обов'язково не постіть, да? Постійну інформацію. От я нещодавно у когось бачив постійно про книжки, постійно про бібліотеку. Повірте, ну це не цікаво. В якийсь момент це просто, ну, починає притуплювати інформацію, яка є. Да? Тобто треба обов'язково зважайте на те, що багато людей починають сперечатися, да, в інтернеті, розводити такі великі, їх називаючи інтернет-срач. Ну, не треба цього робити насправді. Тут є запитання про те, що чи можна стати людиною, брендом без так званої харизми. Можна, а чому ж ні? Не обов'язково харизматична людина стає брендом, да? В онлайні, принаймні, точно кожен може це зробити. Єдине, що правильно треба себе позиціонувати, от постійно, те, що от я говорив, да, про контент, постійно маєте бути цікавими для людей, причому зважати, щоб бути цікавим як особистість і цікавим як професіонал. І абсолютно цілком. Є багато людей, про які, наприклад, я їх не чув раніше, да, от я знайшов їх в соціальних мережах і тепер до них приєднався, ну, підписаний на них, да, дивлюсь. Я їх абсолютно, мені цікаво їх читати, їхні навіть там особисті якісь речі, які всі їхні думки з приводу там, подій, які відбуваються зараз, чи там думки з приводу того, там, щодо там бізнесових якихось справ. Абсолютно. Тобто вони вже для мене є певними людьми-брендами. От є така дівчина Ольга Ларіна. Вона, я думаю, що ви її про неї не чули, вона піарниця, але вона зробила так свій інтернет-бренд, побудувала, що її дуже цікаво читати, і у неї там дуже багато людей, які там в друзях і підписані на неї. Да, вона дає якусь корисну інформацію. От мені цікаво з нею спілкуватися. Бо вона мені радить і якийсь фільм подивитися. Ну, радить, мається на увазі, що вона каже, там, подивилась такий-то фільм, там, сподобалось те-те-те, то дає рецензію. Я собі розумію, що мені теж цікаво було б подивитись цей фільм. Да? Я їй навіть іноді пишу, дякую, Олю, тепер я знаю, чим зайнятися ввечері, да? Який фільм буду дивитися. І в той же час вона дає цікаві поради з приводу там, піару, наприклад. Так що от вона вже має бренд. Хоча, не знаю, харизма, щоб сказати, що вона харизматична, можливо. Треба подумати над цим, не знаю. Так, да, ви абсолютно праві. Запитання, чи можливо отримати сертифікат за участь у вебінарі, це теж частина нашого бренду. Абсолютно вірно. Це теж частина бренду, да? Тобто, якщо ви десь бачите, що будуть видавати сертифікати, от, але тут треба ще зважати на те, чи мають вони вагу. Да? Тобто, якщо ви там проходите навчання від якогось там Київстару, то це зрозуміло, що вони роблять там навчання для свого піару, і цей, наприклад, для мене цей сертифікат нічого не вартий. От. На жаль, ну, за цей курс вебінарів у нас там не передбачено ніякого сертифікату. От. Але ви вже, в принципі, можете там в якомусь резюме у себе вписувати, показувати про те, що ви їх прослухали, і це теж вже говорить про те, що ви насправді маєте інформацію. Не завжди, ну, тобто, знаєте про те, що сертифікат не завжди є там
показником якимось. Я, наприклад, нещодавно спохватився, думаю, де ж мої дипломи з університету? Почав шукати, знайшов. Вони у мене вже з. Ну, я їх діставав після того, як завершив університет, діставав разів 5, мабуть, за весь цей час, з 4-го року. Да? Тобто, насправді, ну, диплом державного зразка, да, але, в принципі, коли ти влаштовуєшся навіть на роботу, то іноді навіть не питають. Головне, що у тебе в голові, і як ти себе покажеш на співбесіді, на презентації. От і все. Так що сертифікат, сертифікат розні, як кажуть. Дякую вам, що були з нами. Думаю, що вам була корисна інформація. Пишіть мені. В принципі, є у нас ще, хотів сказати про те, що група бібліотечні відеомейкери. Так історично просто склалося, що всі, хто працює з нами в онлайні з бібліомістом, всі ми комунікуємо саме там, гуртуємося. Тому додавайтеся, там є, там можна обговорювати теми цікаві. Я час від часу щось цікаве знаходжу, то туди викидаю. Так що приєднуйтеся. Все. Радий був вас бачити в чаті. На жаль, не чути. Думаю, що я був вам корисним. Успіху вам!